Фарбований шакал. У лісовому краю жив шакал, на найменя Чандарава. Одного разу від лютого голоду він потрапив у місто. З усіх усю збіглися голодні пси і, голосно гавкаючи, кинулись на нього. Нещадно покусаний, рятуючи життя, шакал шмигнув у дім маляра, а там оскочив у велику бочку із синьою фарбою. Звідти він виліз геть синій. Пси, що чекали на нього під дверима дому, навіть не впізнали його, і пофарбований шакал спокійно побіг до рідного лісу. Побачивши дивовижного звіра і синьою, у самого Бога шиві шиєю, лісові мешканці леви, Тигри, Пантери, Вовки та усі решта, із жахом кинулись тікати. Хто знає, чого сподіватися від цього чудовиська, приказували вони, краще сховатись од нього подалі. Чому ви всі втікаєте, зупиняв їх Чандарава? вам немає чого боятися? Мене сьогодні створив сам Брахман, віднині помазаний мною на царство, сказав він. Ти будеш володарем над усіма звірами. Прав нами о царю, визнали його лісові мешканці. Новоспечений цар подарував левові посаду головного радника, тигра зробив керуючим палацом. Пантері довірив охорону царської скарбниці, а вовка призначив палацовим сторожем. Зі своєю ріднею шакалами він навіть не захотів говорити, наказав вигнати геть усіх до одного. З того часу всі гижаки приносили здобуть шакалові, а вже він своєю царською владою розподіляв її між своїми підданими. Якось сидячи на раді, він почув десь далеко тужливе виття шакалів. І тут, від великої радості, з його очей полилися сльози. Він схопився і голосно завив у відповідь. Звірі відразу збагнули, хто перед ними. Як же обдурив на цей пройдисвіт, у гніві вигукували вони. Це ж усього ж на всього жалюгідний шакал за обман розірвати негідника. Шакал намагався було утекти, але його наздогнали і роздерли на дрібні шматки.